Ходила ось там, тому що живу недалеко і мені удобніше ходити, чим їздити на транспорті в такий час. Там спочатку був проміжок, потім його перестрибували, а потім поставили колоду і ходили вже й дівчата. Тут приємніше ходити. Просто на великому мосту, коли він качається, дим постійно від машин. А тут пробігся і все. Відірвало частину мосту від з'єднання з берегом під час урагану Юлія, який вирував у Миколаєві 24 лютого. Відтоді поетапно розпочались відновлювальні роботи мостової переправи, кріплення з боку суші та самих секцій на воді. Фінальний етап ремонту розпочали в кінці березня. Сьогодні ми завершували роботи. І вчора, і сьогодні вирівнювали міст. Суднобудівний завод допоміг нам буксирами. Вирівняли, зашили запірні пристрої, які нові виготовили. Деякі старі відремонтували. Ну, міст закрили, міст стоїть в робочому стані. Пустили пішоходів ним. Оскільки обійшовся ремонт понтонного мосту, на підприємстві «ЕЛУ Автодоріг» ще не підраховували. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.